Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі сьогодні 13 лютого, 355-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі все добре, світло є. Сьогодні зранку на 20 хвилин вимкнули, потім вімкнули і ось сидимо зі світлом. А ще сьогодні вперше десь за 2 тижні запустять комунальний електричний транспорт. Обстрілів Одеси за останню добу не було. В сусідньому місті Героя Миколаєві теж обстрілів не було. Місцеве обленерго Миколаївське каже, що лімітів для Миколаєва нема, тому світло в Миколаєві не вимикають. А щодо води, то мер міста заявив, що в Миколаївську водосистему подають технічну солону воду. Напевне, якась серйозна аварія сталася на водогоні з Дніпра. Ну і обстріл у нас, як завжди, в Очакові. Там без жертв. Також росіяни обстрілюють Херсон та Херсонську область, там є травмовані, але, на щастя, ніхто не загинув. І ось під час обстрілу, який відбувся за останню добу, росіяни пошкодили залізничну колію, яка веде з Миколаєва в Херсон, тому зараз потяги до Херсона не можуть прибути. Останній потяг зупинився у Миколаєві, і людей, які їхали в Херсон, доправили автобусами до місця прибуття. Наші транспортники такі ж топ, як і ЗСУ, і комунальники.